На Хмельниччині запроваджують нові способи відновлення лісу. Це тема дня. Веду її я, Олена Кимінеш, разом з Оксаною Фіновською. Вона перекладає на жестову мову, працюємо наживо і запрошуємо долучатися до розмови. Нині спілкуємось із директором державного підприємства «Славутське лісове господарство» Віктором Сапожніком. Вітаю. Добрий вечір. У Славутському лісовому господарстві працює перша і поки єдина в області автоматична лінія з точного висіву насіння дерев. Уже показує наш режисер відео, будемо дивитись і попрошу вас, пане Вікторе, прокоментувати ті процеси, які ми бачимо. Дійсно, сьогодні ми ввели в експлуатацію, в цьому році вже практично вона працювала сезон, лінію італійського виробництва для точного висіву лісового насіння. Чому саме ми зупинились на тому, щоб закупити таку лінію? Тому що вирощування сіянців лісових порід закритою кореневою системою сьогодні наразі є одна із актуальних таких проблем у нас на Україні. І тому ця перша лінія сьогодні, вона не тільки... А що це таке біленьке там посипається? Це один із компонентів для того, щоб більше зберігати вологу. Так? От, там декілька компонентів є сьогодні. Як правило, ми відпрацювали цю технологію на основі вивчення досвіду наших польських колег. Декілька разів їздили, значить, у Польщу, у ті лісгоспи, де практикується от вирощування таким способом. А це ми вже бачимо, це вже з плантації засіяного, так? Так, і ми вже бачимо сьогодні навіть, що є перші сходи. Якщо уважно придивитися, так, от оце біла плівка, це агроволокно для покращення схожості, а там же ми бачимо зелені сходи, і результат, я вам скажу, нас радує. Практично більше 95% приживлюваності сьогодні ми бачимо. Тобто ми задоволені тими результатами, тому що, ну, чесно кажучи, було побоювання, як себе поведе це імпортне обладнання, тому що досвіду практично сьогодні вирощування таким способом немає. Те, що сьогодні робилось до цього часу, це все, як правило, вручну виконувалось. От. А ця лінія дає... Бачимо, ближче проросло. Так, сьогодні практично ми перші от в цьому починанні. І я думаю, що ті об'єми, які сьогодні, це біля 500 тисяч штук, от, це на першому етапі. От, слідуючий етап, через рік-два ми хочемо довести лісовирощування таких сіянців до 1 мільйона штук. Це дасть змогу забезпечити такими сіянцями практично всі лісгоспи області. Ага, а поки ви починаєте зі свого, так? Оце, так, що поки зараз що сьогодні ми вирощуємо як і для своїх потреб, і я так думаю, що частину ми все-таки будемо передавати для потреб наших лісгоспів області, для того, щоб також вони покращували створення лісових культур таким способом. А от в області 11 лісових господарств. Так. А чому от саме в Славутському вирішили встановити цю лінію? Ну, по-перше, Славутський лісгосп, він розташований на півночі нашої області. Це один із так званих, нас кажуть, соснових лісгоспів, так? Тому що основна лісоутворююча порода – це сосна в нас. А, як правило, самі такі трудоміські процеси сьогодні по вирощуванню таких сіянців – це саме хвойних порід. І тим більше сьогодні нам природа кидає такі виклики. Я думаю, ви вже знаєте, що декілька років поспіль ми сьогодні спостерігаємо масове всихання соснових насаджень внаслідок пошкодження шкідниками і впливу таких кліматичних факторів. Це проблема не тільки нашої області, проблема і всієї України, і навіть наших колег з Східної Європи. І тому сьогодні це наразі актуально, саме покращення лісовідтворення шляхом от застосування таких сіянців саме з закритою кореневою системою. То в основному саме насіння сосни, так? Хвойних порід. Так. Переважно сосни, 80% це насіння сосни, але також ми запроваджуємо вирощування і ялини, і деяких інтродуцентів, там, наприклад, невеликих кількості дугласію і мудрину європейську, тобто для того, щоб ми створювали такі змішані насадження. От із моменту посіву, скільки повинно пройти часу, щоб насінина стала повноцінним саджанцем? Ну, до осені. Як правило, це кінець вегетаційного періоду, кінець жовтня, початок листопада. Оце насіння, яке проростає, це якраз ті саджанці, які вважаються тим новим способом висаджування із закритою кореневою системою? Так. Це саме вони, так? Так, саме вони, тому що сьогодні, ну,
передові методи лісовідтворення, вони саме от основані на одному із таких от методів лісовирощення. Для прикладу, наші колеги у Польщі вирощують щороку 120-130 мільйонів таких сіянців. У нас поки що це оцінюється навіть і не мільйонами, а сотнями тисяч. Тобто, в рази. У Швеції, наприклад, це досягає до 90%. Так? От саме лісовідновлення сіянцями от такого способу вирощування. Ми ж тільки починаємо. Ми тільки починаємо, так. От в нашій області, і ви вже про це згадали, що лісівники одними з перших в Україні почали висаджувати дерева з закритою кореневою системою, як заліснюють ділянку модриною і дугласією. Бачила моя колега Тетяна Ворожцова, подивімось разом. Це ділянка поблизу села Олешин Хмельницького району. Тут після санітарної рубки дерев лісівники висаджують нові сіянці, модрини і дугласії. Вони у спеціальних тканинних мішечках. Перевага її в тому, що вона вже з підібраним, підживленим ґрунтом, закритою кореневою системою. І вона швидше вже розвивається в цьому ґрунті. І скоріше дає ріст. Головний лісничий державного підприємства «Проскурівське лісове господарство» Віталій Гаврилюк каже, вибирали канадські сіянці. Вони допоможуть відновити лісову частину там, де попередні дерева засохли через знижений рівень води і заселення їх шкідниками. Наприклад, є в нас оце псевдоцуга мензіса дугласія, це північноамериканський вид, який на в себе на території Північної Америки досягає висоти 100 метрів, 110 метрів і в діаметрі до 4 метрів. Він є досить швидкорослим і з цінною деревиною. У нас на Україні такі лісові культури, створені з дугласію мензіса, вони досягають висоти до 50 метрів. І в діаметрі метр-півтора бувають екземпляри. Віталій Гаврилюк каже, канадські сіянці мають переваги. Вони дозволяють отримати більш стійкіший, більш міцніший садивний матеріал, який можна буде висаджувати не суто в певний період року, це там весною, коли погодні умови дозволяють, або восени, а дозволяють розтягнути цей період і створювати лісові культури, заліснювати зруби на протязі всього року. Технологію створення лісових культур із закритою кореневою системою на Хмельниччині пробують висаджувати у всіх лісгоспах. У державному підприємстві «Проскурівське лісове господарство» це друга спроба. Перша була торік у Хмельницькому лісництві на території Гвардійської ОТГ. Саджали сіянці модрини закритою кореневою системою та дугласії. На сьогоднішній день бачимо, що рослинки прижилися та дали гарний приріст. Це дало хороші результати. Приживлюваність цих посаджених сінців із закритою кореневою системою 100%, каже Віталій Гаврилюк. Використання сучасних технологій, сучасних методів створення лісових культур дозволяє пришвидшити, покращити ріст самих лісових культур, дозволяє зробити більш стійкіші насадження, яке в повній мірі виконувати свої функції основні – це захисну, рекреаційно-оздоровчу і господарську. Приріст молодих рослин за рік склав від 5 до 10 сантиметрів. Пане Вікторе, у Славутських лісах також практикуєте вирощувати от модрину і дугласія? Звичайно, практикуємо. Єдине, що я хочу сказати, можливо, головний лісничий Проскурівського лісогосподарського підприємства мав би уточнити, що ми до так званих порід інтродуцентів відносимося дуже і дуже обережно. Так? Але, звичайно, їх треба вводити так? Трішечки, не більше 5-7, максимум 10%. Чому? Ми спостерігаємо глобальне потепління, так? І наша північна, північній області основна лісоутворююча порода сосна, вона поступово відступає на північ, так? Цей процес тягнеться вже десятиліттями, і ми, звичайно, повинні шукати якісь певні заміни. Ми відносимося дуже і дуже до цього процесу обережно, 5-7-10% максимум, так от. Для прикладу, ми сьогодні вирощуємо 500 тисяч сіянців сосни, 50 тисяч модрини, 10%, так? Частину з них ми, наприклад, передамо іншим лісгоспам. Тобто процес такий, що він потребує вивчення, так? От, і якщо вирощування сільськогосподарських культур – це один рік, так? А десятки років лісовирощування, ми сьогодні повинні закладати такі експериментальні культури для того, щоб роками, а й десятками років за них спостерігати, так? Щоб бачити
якусь перспективу, яким чином нам діяти у найближчі десятиліття. А от побачила на сайті Славутського лісового господарства, що на території Кам'янківського лісництва, це також Славутський район, висадили пів гектара павловні. І теж нова така для нас культура, не для всіх знайома. От на фото бачимо, що дерево з величезними листками. Я так розумію, листопадне, на відміну від дугласії хвойної, так? Так. От, ну, а які переваги ще мають? Так, я хочу уточнити, що це Кам'янківське лісництво сусіднього Шепетівського лісгоспу, ця територія Славутського району, але я прокоментую. Це одна із таких дуже швидкорослих порід, так, дуже перспективна саме у вирощуванні на, як енергозамінник. От. Тобто вона дає приріст в рази, а то й в десятки разів більше, ніж звичайні наші лісоутворюючі породи. Тобто за декілька років ми можемо збирати урожай деревини для того, щоб її використати як відновлюване джерело енергії. Це основна така мета. Також дуже і дуже обережно. Так? Я знаю, що в цьому році... Наскільки швидко росте? Ну, в декілька разів швидше, ніж звичайні породи. Після 5-7 років вже ми можемо збирати перший урожай. Тобто раз 5-7 років, можливо, змінювати. Ну, якщо в 5-7 років це заввишки, яким може бути це дерево? Може бути заввишки таке, як дерево, наприклад, звичайних наших порід там у віці 50-60 років. Тобто, я сказав, в рази швидше. Наше підприємство поки що не долучилось до цього, як кажуть, нового проєкту, тому що ми маємо свій проєкт, так? А сусідні лісгоспи сьогодні, тобто це з метою, що вивчення, як кажуть, попиту от таким чином. От наскільки доречними модрини, дугласії і павловнії у лісах Хмельниччини, вважає науковець, кандидат біологічних наук, доцент кафедри екології Хмельницького національного університету Людмила Казимірова, вона ж керуюча ботанічним садом. Подивімось і продовжимо з вами розмову. В наших урбоекосистемах, в наших населених пунктах і модрини, і псевдоцуга мендіса, яку ще називають дугласією, і зрештою павловнія. Це є досить красиві, гарні дерева, які в наших парках, алеях, в наших групах, вони мають право на життя і зрештою дуже успішно культивуються уже впродовж століть. В той же час в природних екосистемах я їх майбутнього не бачу. Природа відфільтрує. Природа однозначно скаже ні, але це побачать уже наші внуки і побачать або правнуки. Зрештою, в той чи інший спосіб природний добір скаже, що деревина цих дерев і ті інші якості, на які розраховували лісівники, вони не спрацюють. Так як дотепер не отримали хороших результатів і щодо культивування модрин, модрини японської, чомусь про неї зараз менше вже говорять, того самого дуба червоного, а шкоду, яку принесли екосистемам ці рослини, світ уже про це говорить. Ці види, вони швидко ростуть, і в цьому їх заслуга. А в них питання в іншому. В який спосіб вони поширяться на наші природні екосистеми і витіснять чи не витіснять наші місцеві види? От чому загроза? Наша лісівнича галузь працює на користь від деревини. Проте переважаюча більшість європейських країн, Сполучених Штатів Америки, шукають екологічну вигоду, рекреаційну вигоду від екологічних систем. А чужородні види, їм є місце от в ботанічному саду, ці рослини в мене ростуть, на вулицях міст, але не в природних екосистемах, де вони можуть принести шкоду. Ви вже казали, що обережно ставитись до цих видів рослин. Усе ж, як ви оцінюєте ймовірну шкоду от від них? Ну, хотів би трішечки заперечити. Перш за все, сьогодні, повторюю, ми відносимося до цього процесу дуже і дуже обережно. Але на Славутщині сторіччя тому господарював князь Сангушко, так, який також, для прикладу, і я запрошую при першій нагоді, коли ви будете в Славуті, ми обов'язково покажемо одне із тих насаджень столітніх, яке збереглося, значить, саме зі складом модрини, так, яка себе прекрасно почуває. Так, її зовсім небагато. Стосовно якості деревини, вона, звичайно, не гірша від якості. Але ми не ставимо за мету сьогодні саме вирощування як цінну породу
дерева, саме цю модрину, от і японського, і європейського ми стараємося сьогодні культивувати. Є сьогодні великий досвід вирощення в країнах Східної Європи і також в Карпатах саме дугласії, так, або псевдоцугеменсіса. Чому? Тому що у свій час, і це дійшло і навіть і до півночі Хмельницької області, і взагалі по Хмельницькій області, у свій час ми трошки були захопилися такою швидкорослою породою, як ялина. Так? І сьогодні ми відмічаємо масове висихання цих насаджень, тобто вона себе, як кажуть, не виправдала в наших умовах. І в Карпатах вже десятиліття, і навіть і в Східній Європі, так, десятиліттями поступово замінюють, наприклад, от похідні ялинники саме такими насадженнями за участю, наприклад, і модрини, і псевдоцуе. Ще раз наголошую, ми до цього процесу відносимося дуже обережно і, як правило, намагаємося використовувати досвід наших колеги з Східної Європи. А лісівники практики, от українські, ну, наче Хмельницький, із лісниками-науковцями радяться перед тим, як запровадити? Звичайно, у нас ціла мережа наших закладів науково-дослідних, так, і, звичайно, цей процес завжди, як кажуть, у нас є і угоди про співпрацю, і всі ці моменти ми завжди намагаємося узгоджуватись, консультувати. От, особливо з спеціалістами-науковцями з Львівського лісотехнічного університету, от, які ближче до нас, ми постійно тримаємо такі контакти. Науковці виїжджають до нас от, на підприємства от, в постійному контакті. І, тобто цей процес, він, будемо так казати, контрольований і з боку науковців. Не можна сказати, що ми самі приймаємо такі рішення, тому що ми розуміємо, що відповідати прийдеться за це майбутнім поколінням. Стосовно от новітніх способів відновлення лісу, як ви визначаєте от на території Славутського району, де і краще в який спосіб, верніше, на яких територіях, в який спосіб краще відновлювати? Чи от способом закритої кореневої системи, чи звичайно? Два роки тому, у 2017 році, ми отримали міжнародний сертифікат FSC Лісової опікунської ради. Це неурядова, міждержавна така громадська організація наукова, от, яка контролює методи ведення лісового господарства, так, на основі сталого такого лісокористування. І на першому плані сьогодні стоїть, звичайно, відновлення лісових насаджень саме природнім шляхом, тобто природнє відновлення. Ми таким чином проводимо заходи по сприянню саме природньому поновленню. Тобто максимально, що можна зберегти лісовирощування, наближене до природнього. Але є окремі випадки такі, і це практикується, я ще раз кажу, в усій лісівничій науці, що не може природа відновити самостійно насадження, або якщо і відновить, то так званими небажаними породами. Так? Небажаними породами, і ми повинні таким чином цей процес втручатися. Так? І саме тут настає, як кажуть, момент, що ми повинні максимально сприяти. Так? От, і от саме цей процес, коли втручаєтеся з закритою кореневою системою, а коли, звичайно? Ну, розумієте, я довго виміг на цю тему. Коротко я вам скажу так. Спеціалісти визначають, так? От, перш за все, враховуючи досвід минулих років. Враховуючи досвід минулих років, і взагалі є у нас затверджені так звані правила відтворення лісів. Ну, не будемо зараз не заглиблюватись. А от скажіть, із планами на відновлення на цей рік уже впорались? Так, звичайно, звичайно. Яка ситуація з відновленням лісів в області загалом? Нам прокоментувала головний спеціаліст відділу лісового господарства Хмельницького управління лісового та мисливського господарства Людмила Гаврилюк. Підприємствами лісового господарства Хмельниччини було заплановано на 2019 рік відновити лісів на площі 740 гектарів. Зокрема, 605 гектарів було заплановано створити лісових культур, а також 135 гектарів відновити шляхом природнього поновлення. Наші підприємства успішно виконали поставлене завдання та вже відновили лісів на площі
близько 800 гектарів. І всі зруби нас завжди заліснюються в повній мірі і навіть більше. Також вперше за останні кілька років випала нагода створити нові ліси на землях, які не придатні для ведення сільського господарства. Летичівське лісове господарство створило 18 гектарів і не продовжує працювати в даному напрямку і не планує зупинятися. Близько 30% площ лісових культур становлять лісові культури за участю сосни звичайної, але в основному територія нашого Поділля славиться чудовими дібровами, і відсоток лісових культур за участю дуба звичайного складає 60%. Ви сказали, що запланованим на цей рік уже впорались. Це скільки гектарів відновили? 135 гектарів. Ну, щороку ми відновлюємо практично всі зруби, так? От, які попали від, чи вийшли з-під рубок так званого головного користування. Це рубка спілого лісу, от, і 100% ми щороку їх заліснюємо. По принципу роботи лісників, такому, що зрубав дерево, посади два. Так? От, тобто максимально, що можна сьогодні створити умови для того, щоб ліс відновлювався на такому рівні, на якому це потрібно науково обґрунтованому. Я якраз хотіла запитати про це співвідношення плантацій, які насаджуються, до тих, які вирізаються. Тобто насаджується ліс в Славутському районі, от там, де вирізали, от там, там засадили. Ну, ліс, так як і все живе в природі, має вік спілості. Це так званий наступає збір урожаю. Так? От, тому що коли такі насадження в нас називаються перестійними, так? Їх, як правило, це 5-7-10% у складі. Переважно це об'єкти природно-заповідного фонду, де рубки головного спілого лісу, головного користування заборонені, там тільки дозволені так звані лісовідновні рубки. Тобто насадження досягає певного віку, і його треба цей урожай або зібрати, або воно поступово, що насадження відмирає, псується, так, і втрачається основний, будемо так казати, ресурс лісового господарства – це деревина. І тому вони науково обґрунтовані, нам заплановані щорічні об'єми рубок, от ми виконуємо однозначно ті рекомендації, які нам надані відповідними організаціями. Але якщо ми зрубали гектар лісу, звичайно, на протязі 2 років, але, як правило, ми не тягнемо цих 2 роки, от, не витримує, а рік-півтора, і ми ці площі лісу відновлення. Вся наша діяльність, вона на долоні, так? Її можна перевірити через 3, через 5, через 7, через 10 років, будь ласка, коли зручно, так? От, тому що те, що ми зробили 10 років тому, от, воно все задокументовано, і можна його сьогодні побачити. Ну, але так, видніше те, де зрізають, ніж те, поки проростає. Ну, справді, розумієте, сьогодні, так, дійсно, чомусь декому хочеться бачити більше негативу в нашій роботі. Так? І от, буквально лічені хвилинки до завершення. От в попередні роки пригадала, що лісівники нарікали на посуху, яка заважала приживлення саджанців. В цьому році, ну, точно дощів не бракує. Скажіть, чи їх не забагато для цих молодих насаджень? Ні, не забагато. Багато сьогодні таких природних кліматичних факторів, які стоять на заваді нашої діяльності. Звичайно, я скажу так, якщо говорити про хвойні насадження, ми в середньому висаджуємо 6-8 тисяч сіянців на гектарі. До віку спілості виживає кожен десятий. 90% 9 їх на протязі цих 70-80 років, значить, відмирає або в зв'язку з проведенням там якихось заходів вони, значить, вибираються. От, і до віку спілості доживає всього 10% цих дерев. Так? І бувають такі роки, що так, як і в сільському господарстві, вони пересівають, от, а ми буває, що по 2-3 роки пересаджуємо, тому що і шкідники, і хвороби, і посуха, як ви сказали. В цьому році дощів не забагато, але ми знаємо, що завжди після дощів що приходить жарке літо. Так? От. І звичайно, у нас також результати нашої роботи по лісовідновленню видно восени. Так, восени побачимо. І буквально одним реченням, територія лісів на Славутщині за останні 10 років зменшилась, збільшилась? Ну, буквально одним реченням. Так.
трішки збільшилось практично на 150 гектарів, саме за рахунок заліснення тих земель, непридатних для сільськогосподарського виробництва. Зрозуміло. Я вам дякую, бо час нашого ефіру вже добіг кінця. Дякую вам, дякую всім, хто дивився і буде слухати нашу радіоверсію. Ми сьогодні говорили про відновлення лісів на Хмельниччині і Славутщині, зокрема. Всім дякую, гарного вечора і нехай щастить.